Сюди ми відносимо сім'ї і багатодітні, і там, де мама виховує одна, одиноке матері виховує діток, де є сім'ї учасників АТО, внутрішніх переселенців, де є батьків інвалідизація, або навпаки, дітки є інваліди. Отака категорія. Значить, ми плануємо передати шкільні приладдя, форму, одяг, взуття на місця. Якщо є бажаючі долучитися до цієї акції, ми з радістю приймемо їхні, як то кажуть, речі, їхні бажання і сподіваємося на подальшу співпрацю в даному напрямку.